Взагалі вважається, що ярмарок дійство не лише масове, колоритне і створене для того, аби за будь-якої умови продати товар. Справжній ярмарок має особливу ауру, що спонукає до спілкування, зав'язування нових контактів тощо. На традиційному щорічному ярмаркові професії, влаштованому у Бердичівському професійному будівельному ліцеї, все це, здається, було. Господарі, викладачі закладу та самі майбутні будівельники намагалися якомога повніше розповісти про свій товар, тутешні спеціальності. Гості, учні місцевих шкіл, роздивлялися, присмокували язиками, коли посміхалися, коли виглядали абсолютно серйозними. Єдине, можливо, що трохи псувало ярмарковість, те, що нині держава, здається, не може визначитися із тим, потребує вона кваліфікованих представників робітничих професій чи ні. Ми зараз живемо в такий період, що йдуть суцільні реформи. Зараз в ці часи реформування ми хочемо вижити і показати себе з найкращої сторони, щоб людство знало, що ми такі є, що ми щось можемо зробити і що ми можемо щось показати. На даний час держава думає, чи ми потрібні, чи ми не потрібні їм. Ну, я приведу такий приклад. Якщо держава ще буде трохи задумуватись про це, то буде шукати робітника вже не в нас на Україні, а буде десь затребуваний цей робітник в інших странах. Їм лише дай до рук матеріали та необхідний реманент. І диво створиться на очах. Мало не кожен із тутешніх учнів рахує готовий завтра-післязавтра муляр, лицювальник, штукатур, маляр, упоряджувальник, монтажник, деревообробник. Свої вміння майбутні будівельники демонстрували тут, на місці, у виробничих майстернях. Не забуваючи при цьому нагадувати, їхній витвір повинен мало того, щоб бути якісним і надійним, а ще й естетично промовистим, стійким до зовнішніх впливів, таким, що відповідає усім санітарно-гігієнічним умовам, ну і так далі. У світі існує близько 40 тисяч професій, кажуть ліцеїсти. І що й казати, їхня професія – одна з найголовніших. Ми можемо будувати, розвивати нашу країну. За допомогою нових технологій можемо вести дуже різноманітні будівництва, цікаві для нашого населення. Професія столяра, вона різноманітна тим, що ми можемо виконувати дуже багато цікавих виробів. Це насамперед від основних стандартів базових до нерізноманітних, наприклад, заказних меблів, де застосовується різання по дереву, де столяра охоплює не якийсь стандарт, а фантазія. Коли він творить, йому це подобається. Насамперед, от, коли я заходжу в столярну майстерню, цей запах деревини, він надихає на щось нове, щось створювати, щось розвиватися. І наш заклад, він насамперед дає базову освіту, яка дозволяє нам іти далі на якісь підприємства, на якісь роботи, дізнаватися для себе багато чого нового та цікавого. У багатьох училищах, ліцеях та коледжах, презентуючи себе, якось знічуються при запитанні щодо перспективи працевлаштування їхніх випускників. У Бердичівському будліцеї реагують на те доволі спокійно. Знають, бо що без роботи їхні учні навряд чи залишаться. Ми кожного року випускаємо 150, 160, 180 дітей. І по результатам центру зайнятості тільки буквально за рік звертається, ну, буквально 17 чоловік. То це про щось говорить, що наші діти знаходять себе в подальшій діяльності на Україні. І за цього їм потрібен даний заклад існувати. Також ми виконуємо певні соціальні функції. У нас на даний час 48 дітей-сиріт, які, як кажуть, немає ні кола, ні двора, і кажуть, ми опікуємося, щоб вони не були бездоглядні. Те, що останніми роками українська молодь масово штурмує академії і університети, факт, скоріш за все, незаперечний. Більшість спить і бачить себе юристами, фінансистами, бухгалтерами, педагогами, економістами і ніяк не інакше. Хтось, правда, йде туди, де 100% пахне безкоштовним навчанням, чи куди дозволяють гроші. У свої 17-18 вони вже самі на себе заробляють, зауважують бердичівські ліцеїсти-будівельники. Та й не всім по душі і по кишені бути фахівцями з міжнародних відносин чи спеціалістами-айтішниками. А от звести будинок мрію, як треба подбавши про її зовнішність та внутрішнє наповнення, то інша справа. Справа їхнього життя. У багатьох думка така, що от якщо ми будівельники, то ми
там двоєчники, трійчники. Це не обов'язково так. Є дуже багато учнів, моїх друзів, знайомих, таких, що на відміну закінчили школу, і вони розвиваються, прагнуть чогось нового, втілюють різні думки, ідеї у наш заклад. Ми розвиваємося і духовно, і фізично. Наші заступники роблять все можливе, щоб підтримувати якусь гармонію. Вони допомагають уникати шкідливих звичок, вони наставляють нам правильний шлях у житті.